не чекала. Дуже всім вдячна, хто прийшов. Але так як це шоу в останній, я думаю, що ми маємо право ще вас на трошки затримати. Щоб ви ще раз подякували великими аплодисментами всім дітям, всім учасникам цього шоу. Да, а саме головне, я життя йде, ми ростемо, ми десь хтось уїжджає від нас, але втричі, три роки я працюю з самим моїм улюбленим, самим. Я обіцяла не плакати. Моїм любимим складом. Я ще раз хочу сказати, хто входить в цей склад і подарувати на пам'ять, щоб на всю життя вони згадували цей склад. Катя Лапо. Можна до мене, будь ласка. Яна Кирилюк. Сергій Сорокін. Настя Мельник. Володимир Маковський. Наталія Новосад. Олександр Гладич. Анастасія Жуковська. Микола Колодич. Андрій Тяблик. Моя мама. Нам 2 роки, 1 місяць. Євочки наші, дівочки. Івана Мартинова. Я її бабуся. Юрій Сорокін. Роман Глущук. Сергій Дораш. Моя мама на місяць. Марку, нашому хлопцю. Він тут, за кулісами, за лаштунками. Світлана Горбачевська. Юлія Бурчик. Денис Шаурек. Максим Мельник. Це перші його... Тут долар. Макс, це портмоне чоловіче. Дуже великий уклін нашій невід'ємній частині Ольги Горбачевській. Бабуся побігла, бабуся побігла до онука. Бо він спить в гримерці. Я хочу ще подякувати за співпрацю нашому амулянцю Павлу. І запросити і подякувати директора дорогової марки Art Models Оксану Ігос, яка дуже багато нам допомагала і допомагає. Надіюсь, це наш майбутній арт-менеджер. Я до землі вклоняюсь вам за це щастя, яке ви мені подарували працювати з вами. Я вас дуже сильно люблю. У нас в залі наші друзі з Ужгорода. Я дякую, що ви приїхали. Студія сучасного танцю «Бліц». Бо дійсно для нас це було важливо, тому що так сталося це шоу тут востаннє. Тому всім дякуємо за підтримку, що ви були з нами також разом. До нових зустрічей!